Каракатицю Каснерів Верховний суд визнав незаконною. Новобудову у центрі Дніпра брати Каснери звели самочинно, без належних дозвільних документів. Відповідне рішення суд ухвалив у справі за позовом Дніпровської міської ради. На вулиці Володимира Великого багатоповерхівка спричинила підтоплення спортивної школи та тріщини у фундаменті іншого будинку, що поруч із будмайданчиком. Юридична боротьба із Каснерами триває. У результаті, за ініціативою міської ради, будівлю можуть або знести, або перебудувати у житло для правоохоронців, бійців АТО і бюджетників. Тобто вони вирішили об'явити мені війну, вони її отримали. Тому ми виграли цей Верховний суд. У нас є ще багато інших судів. Нам постійно роблять гадості Бабушкінський районний суд во главі з суддею Литвиненко. Тобто вони постійно придумують якісь пакості. Но с точки зрения системной долгоиграющей войны, там, где толстый сохнет, там тощий сдохнет. Поэтому я думаю, что Каснеров рано или поздно я приведу в чувство. И любые их потуги по раздаче квартир коррумпированным судьям, полицейским и прокурорам, для того, чтобы уйти от ответственности, ничего у них не будет.